Зарплата українців за рік зросла на 17. Реальна заробітна плата в липні 2017 року в порівнянні з червнем знизилася на 0,5, а в порівнянні з липнем минулого року збільшилася на 17,2%. Про це повідомили в прес-службі Державної служби статистики України. За даними Держстату, середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємству. Установ та організацій в липні становила 7339 гРН, що в 2-3 рази вище рівня мінімальної заробітної плати 3200 грн. У порівнянні з червнем розмір заробітної плати зменшився на 0,3, а за останні 12 місяців, в порівнянні з липнем 2016 Р. Збільшився на 36,6. Відзначимо, що найвища зарплата зафіксована в Києві. 11412 гРН найнижча в Чернігівській області 5834 гривень. Раніше повідомлялося, що міністр оборони Степан Полторак підписав наказ про збільшення доплат військовим Збройних сил СУ за службу на Донбасі за матеріалами сайту Ньюсгроком.